В Україні проблеми з інсуліном, але не у Вінниці. Через затримку у проведенні тендерів на закупівлю життєво необхідних ліків діабетики багатьох міст держави, в тому числі у столиці, змушені купувати їх за власні гроші. Хоча за програмою «Цукровий діабет» отримувати їх вони мають безоплатно. На Вінниччині ситуація краща. Чому? Знає Ростислава Зарубінська. Антону Яковенку 22 роки, з них 8 на інсуліновій голці. Препарати вводить 5 разів на день, лікування пожиттєве. На місяць потрібно 5000 гривень. Гроші на це виділяє держава. Каже, якби не допомога для сімейного бюджету, це був би непосильний тягар. Більшість людей просто не здатна саме себе забезпечувати цими ліками. Тому це просто питання життя і смерті. В даному випадку, якщо держава не буде фінансувати це, фінансувати закупівлю ліків, то це просто смертний вирок для багатьох людей. Таких, як Антон, в області понад 6 тисяч. Всі вони могли б вже сьогодні залишитися без ліків, якби наприкінці 2013-го їх не дозакупили. Заплановані ж на початок вже цього року торги не відбулись, бо фармацевтичні фірми виявились не готові до нового закону. Вийшов закон про референтні ціни, який був невигідний для багатьох фірм. І фірми не хотіли приймати в цьому участь, тому тендер відложили трошки пізніше. Запас інсуліну, зроблений раніше, дав можливість підготуватися до тендеру на закупівлю ліків, який саме розпочався. Впродовж 2 днів фахівці розглянули заявки компанії-учасниць тендеру. Переможцем оберуть того, хто запропонує найкраще співвідношення ціни та якості. Вибирається цінова пропозиція не тільки тому, що вона по ціні найкраща, це основний момент, звичайно, тому що це купівля, але враховуються такі чинники, як якість продукції, як необхідність тих чинних препаратів. Процес закупівлі препаратів є прозорим та доступним для громадськості, запевнили представники тендерного комітету. Всі фінансові органи, звичайно, Держказначейство слідкують за виконанням умов договорів. Тобто не тільки по цінам, дотримання цін, так ще й за кількістю, яку закупляється, яку заявлено було і як вона виконується. Цього року вінницьким діабетикам планують закупити інсуліну більш як на 14 мільйонів гривень. Препаратів для хворих на нецукровий діабет – на 450 тисяч, хімічних реактивів – на 300 тисяч. Перевірити всю інформацію щодо торгів може будь-яка зацікавлена особа. Відомості оприлюднять на веб-сайті Вісника Держзакупівель, а також на електронній сторінці Вінницького обласного ендокринологічного центру. Наприкінці травня вже має з'явитися повідомлення про те, хто переміг у тендері. Ростислава Зарубінська, Олександр Малий, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».